Першого дня війни Румунія пліч-опліч з Буковиною виконує масштабну гуманітарну місію. Сьогодні у Чернівці приїхала чергова гуманітарна допомога з сусідньої держави. Її доставила румунська делегація, яку очолив голова Сучавської повітової ради Георге Флутур. Він відвідав гуманітарний штаб Буковини та висловив свою підтримку українському народу від імені румунського уряду. Більше про це – далі. Від продуктів харчування до постільної білизни чернівці отримали гуманітарну допомогу від Румунії. Її буде скоординовано по всіх регіонах України. Ми, як сусідні регіони, ми лише координуємо цю важливу державну допомогу, адже за цією допомогою стоїть уряд Румунії, уряд України. У нас є комунікація на рівні прем'єр-міністрів і допомога є значно масштабніша, ніж ви можете це бачити тут, у цьому логістичному центрі для продуктів харчування і найбільш необхідних товарів, які ми сьогодні переправляємо у області України, де ведуться бойові дії. Допомогу до чернівців доставила румунська делегація, яку очолив голова Сучавської повітової ради Георге Флутур. Отриману допомогу волонтери розподіляють за потребами і вже далі будуть відправляти військовим і переселенцям, а також тим, хто наразі знаходиться в зоні бойових дій. Дивіться, зараз приїжджає гуманітарна допомога не тільки з Румунії, хоча дійсно значну частину вона приїжджає саме звідти. Я дуже дякую людям, які допомагають нам. Скажу, що зараз дуже багато людей, які це сортують. У нас все тут поділено по відділах. Є відділ засобів гігієни, є дитяче харчування, є печиво, солодощі, домашні закрутки, фабричні закрутки, крупи, чай, кава, консерви, одяг чоловічий, дитячий, жіночий. Також у нас є постійна білизна, і ось зараз вчора нам приїхали ліжка. Зараз все фасуємо, розкладаємо і розвозимо. Хочу допомогти, будь ласка. Голова Сучавської повітової ради Георгій Флутер під час брифінгу також додав, що від початку російського вторгнення кордон з Румунією перетнуло більше 47 тисяч осіб, серед яких 30 тисяч – це українці. Ви маєте знати, не треба хвилюватися. У нас непогано. Для них забезпечені всі відповідні умови. Частина українців продовжила свою дорогу далі. Наша місцева влада, люди, всі мобілізувалися для того, щоб підтримати український народ. Ми дбаємо і про дітей, яких є дуже багато, бо на вулиці дуже холодно. Окрім гуманітарної допомоги, до чернівців з Румунії напередодні також доставили генератори для безперебійної роботи комунального підприємства «Чернівці-водоканал». Як повідомляє Чернівецька міська рада, декілька генераторів нашому місту надали міста-побратими Тімішоара та Сучава. Олена Крячко, Андрій Хлівний, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».